Всім привіт, слава Україні, хлопці, дівчата. Почався ж цей, блядь, Вафентрагер. Повернення Вафентрагера. Придбав собі 10 стантерів інженера. І що, подивимося, що там. Погнали. Доброго вечора, ми з України. Значить так, де вони у нас тут? Мабуть, десь отут, не? Чпуньк. Зайшли. Провірили, ось вони. І переходимо. Звісно ж, хочемо цей 9-го рівня, блять, телефон ще треба, щоб, блять, позвонив в цей момент. Піздец. Ну що, погнали. Не поняв. Мені зразу випав танк? Ніхуя собі. З першого, блядь, пацани. КВ-4 КТТС, блядь. Прям танк, зразу же. Ахуєть. Переходимо далі. Ну, давайте. Дальше йдемо. Показати давайте анімацію. Запустить. Ну, давайте. Замінити. Так, 250 голди. Понятно. Ладно, переходимо наступний. Ну, давай замінимо. Я рот їбав цього телефона. Давайте наступний подивимося. Понятно. Давайте наступний. Один прямчик уже є, хлопці, щоб ви зрозуміли. Чпоньк, чпоньк. Замінюємо. Так. Понятно. Давай йдемо до наступного. 100 тисяч, понятно. Давайте замінюємо. Хіракс. Йдемо далі. Чпоньк. Замінюємо. Вистачає нам. Нічого. Хіракс. Ну що, як на мене, взагалі-то непогано відкрили. З першого тупо забрали КТТС-ку. Так що ще все-таки ціль у нас забрати чіфа. Давайте ж подивимося, що цей чіф себе значить. Дивіться, наведемо. А, його так не можна подивитися, чи що? Вогневий міст 414, живучість 400, рухливість 444, 99 скритність, 574 спостереження. Тобто, дивіться, 400 середній урон, 262 середнє пробиття, ахуєнне. Башня має бути теж дуже файна. Ну що, хлопці, перше відкриття, все добре, пройшло. Пушка, заходьте на мене, підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі.